Доброго ранку, в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрізнам'янка зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. Та й виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння. Ще двох нетверезих кермувальників патрульні виявили у Хмельницькому. На службу 102 надійшло 55 викликів. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося троє хлопчиків. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 400 грам, найменша – 3 кілограми 50 грам. Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Про це розповіла голова окружної виборчої комісії номер 187 Аліна Брезденюк. Також до заяви прикріпляєте ксерокопію паспорта, перша-друга сторінка прописка, і також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії, цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. За її словами, якщо людина зареєстрована далеко від місця проживання, вона може голосувати там, де живе. Потрібно тільки підтвердити це документально. Якщо ця людина проживає тут, то, скоріш за все, вона працює тут. Працює, якщо офіційно працевлаштована, то їй може роботодавець надати довідку про те, що вона тут працює, відповідно проживає, і вона може змінити місце голосування тимчасово. Тобто має бути якийсь документ, який підтверджує те, що ви в день виборів будете знаходитись тут, в цьому місці, і вам необхідно голосувати тут. У вас не буде змоги поїхати в інше місце. Перший протокол стосовно батьків учня 5 класу, котрий ображав однокласницю, надійшов до Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За її словами, підставою притягнення до адмінпорушення стало систематичне порушення дисципліни її сина. Нецензурна лайка в адресу однокласниці, удар підручником по голові школярки і удар в спину м'ячем. Матері неповнолітнього ставиться у вину адмінправопорушення за частиною 3 статті 173 і 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Її санкція передбачає накладання штрафу на батьків від 50 до 100 неоподаткованих доходів громадян або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. 120 спортсменів з 8 областей України взяли участь у відкритому міському турнірі з боксу. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації боксу Андрій Чумаков. За його словами, у змаганнях взяли участь спортсмени з Хмельницької, Рівненської, Волинської, Тернопільської, Чернівецької, Львівської, Херсонської областей та Закарпаття. Також були команди з Литви, Молдови та дві команди з Білорусі. Проводимо перший відкритий міський турнір з боксу серед боксерів всіх возрастних груп. Ці змагання ми вирішили провести на призи заслуженого тренера України Чумакова Анатолія Миколаєвича з ініціативи його учнів, яку підтримала міська рада і наша федерація. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!